Червона доріжка, вишукані костюми, бурхливі оплески, урочистий музичний супровід духового оркестру. Цей день кожна дитина мала можливість відчути себе зіркою на справжньому рауті. У 21 столітті бал – це ще й веселі аніматори, трендова фотосушка щасливих миттєвостей та безліч подарунків. І це тільки початок особливого вечора здійснення мрії. Такі праздники – це для них просто щастя. Настроєння шикарне, атмосфера шикарна. Дітям дуже цікаво, заряд позитивних емоцій приповняє їх безгранно. Благодійний бал для особливих діток – це насамперед крок вперед. Змога довести, що в житті немає жодних перешкод для реалізації своїх здібностей і талантів. За дітьми – будущее нашого рідного міста і нашої країни. І сьогодні замечательний праздник. Сьогодні дійсно збиваються мечти. Всі діти стануть зірками. И я сегодня хочу поблагодарить всех, кто помогает таким детям, которых в нашем городе много, поблагодарить родителей прежде всего, поблагодарить воспитателей, медицинских работников за то, что они помогают этим детям стать полноправными членами нашего общества. Мер відзначив, підготовка свята такого рівня – заслуга великої команди ентузіастів. У бажанні зробити свята для дітей об'єдналися доброчинні фонди і меценати, представники молодіжного виконкому, артисти. Это уже наш второй опыт, мы уже проводили 2 года назад. 250 человек запрошенных, желающих было намного больше, но мы соблюдаем еще до сих пор нормы карантинные, и 16 у нас участников. У меня у самой детки есть, мы учим их доброте, милосердию. Прекрасно брать на себя обязательства и ответственность, сделать каждого ребенка немного счастливее, радостнее, дарить свою любовь. І ось вона хвилююча мить, як у справжній касці, мрії починають здійснюватися. Хтось отримав бажаний каркасний басейн, хтось – знаряддя для занять скандинавською ходьбою. Всі разом скуштували святковий торт, презентований мером міста. Головний момент благодійного балу – вальс. Завершився вечір яскравим фаєр-шоу. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.